Марина Шестопал має два салони краси. Каже, електрику відключають щодня. Світла нема часом 7 годин, але роботу не зупиняють. Знаєте, те, що українців не вбиває, робить нас сильнішими. Незважаючи на те, що світла немає, ми запаслися генераторами. Незважаючи на те, що генератор не запрацює, ми запаслися павербенками, ми запаслися машинками, які працюють без світла, які на батарейках. Працювати можуть завдяки генератору. Він бензиновий, потужністю 6 кВт. Його вистачає, в принципі, як на два фена. Ми стараємося не перенапружувати нашу напругу і пробуємо працювати по черзі. Тобто один фен працює, другий в черзі. І наші клієнти, вони вже змушені чекати. Купували генератор за кордоном. Він бере 2,5 літри бензину за годину. Люди заробляють на цьому просто шалені кошти. Коли генератори коштували 300-400 доларів, вони зараз коштують більше 1000 доларів. Аби пристосуватися до роботи без електрики, витратила приблизно 50 тисяч гривень. Ціни на послуги не підняли, каже Марина. Закупили лампи, які працюють від павербенку, закупили павербенки, закупили генератор, все для генератора, стабілізатори. Кожного разу я особисто їжджу з каністрою за бензином. Ще один тернопільський підприємець Тарас Ковальчук має 3 заклади громадського харчування. Каже, генератори та постійний інтернет забезпечив у кожному. Один із них чоловік зареєстрував як пункт незламності. Заклад працює цілодобово. У нас є генерація, ми маємо оптичні канали по інтернету і, в принципі, можемо забезпечувати постійну стабільну роботу. На дворі завжди стоять пляшки з питною водою. При потребі ми можемо довозити воду і при потребі ми можемо через спеціальний насос подавати воду в систему і весь заклад буде заживлений водою. Генератори Тарас закупив кілька років тому. У цьому закладі має 2. Один працює, інший запасний. 6 кВт достатньо для того, щоб, в принципі, заживити всі базові потреби. Світло, комп'ютери, система, інтернет. Найбільше енергії споживає ось ця піч для піци. Це 15 кВт. Її роботу генератор не забезпечить. Ми зараз замовляємо багато обладнання газового на пропан-бутанових балонах. І це десь можливість працювати при відсутності взагалі світла, газу в системі і будь-яких інших потреб. Тобто газ підключили і працюємо на вулиці. За словами підприємця, якщо кіловат електрики з електромережі йому обходився у 6-7 гривень, то від бензинового генератора це приблизно 15-17 гривень. Це не є якісь великі затратні процеси. Там газові балони в нас були від газових обігрівачів, відповідно, їх там купувати не треба, вони зараз в дефіциті. Там гриль вартує 5-7-10 тисяч гривень, це не є якісь великі кошти для того, щоб давали можливість працювати. Генерація, відповідно, у нас була також з давніших часів, мотори, насоси для води, це також все було. Питання просто, це все треба переукомплектувати. Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця» Людмила Скакун розповіла. Під час перебоїв з електропостачанням доходи малого та середнього бізнесу падають втричі. Каже, це призведе до підвищення цін на послуги. Не можуть розховати люди карткою, це впливає на реалізацію, так? Якщо немає освітлення в магазині або немає можливості там обслуговувати людей, це так само. Тобто в момент, в ті дні, коли дуже погані, так, подача електроенергії, тобто фактично може бути вдвічі, а то й втричі отримує менше доходу бізнес. Оплата за нерухоме майно, яке от приходить на рахунки, воно ж не питає, чи в тебе сьогодні є дохід, чи немає. Оплата інших податків. І тому підприємці сьогодні фактично, щоб виконати, ну, витримати так це навантаження, вони, звичайно, піднімають ціни. Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.